Так, всім привіт! Сьогодні у нас 1 березня. До речі, всіх зі святом Першим днем весни. Хочу прорекламувати малярову роботу, так сказати. Ось таку він наніс штукатурку. Як бачимо, верхній слой скрив лаком, а те другим кольором сірим. І так получилось. На мій погляд, доволі непогано. Ось так вони вийшли. Всюди наніс таку штукатурку, тут в коридорчику і на кухоньці. Ладно, зараз покажу цю сторону. Тут трошки менше і трошки більше такого наляпистого. Ну, може, десь і чуть-чуть перебор, можна було чуть-чуть менше. Далі. Ось такий декоративний кирпич. Хоча я казав, кажу, може сам кирпич трошки таким, ну, як кирпич красноватим, коричневатим кольором. Він каже, ні, воно буде вписуватися в інтер'єр. Мебель тут буде сіра, така теж, типу, стальна, я так поняв. Кольором кухня. Ну, цю сторону він ще не покрасив. Казав, до ранку працював до 6-ї години. Цю сторону він не покрасив. Як бачимо, вона є тут. На всіх стінах тут так само. На всіх стінах тут так само. Стану з вугла примерно покажу, як воно виглядає. Ось так. Доволі непогано. Ігор Маляр штукатур. Він такий хорош парень. Робить на совість. Якось так. Всім пока, всім удачі. А, зараз підійди, ще покажу. А, ні, він тут не наніс. Тут він не наніс, тут він ще буде зверху покраски наносити у дітських.